Ми знаходимося біля бізнес-центру і зараз будемо підніматися на другий поверх в кафе. Ми відкрились десь, мені здається, півроку назад. У нас є такий великий простір, бар, у нас є своя кухня, все, що ви бачите, ми готуємо самі, всі десерти готуємо самі. Люди приходять до нас і попрацювати, і просто зустрітись, і просто поїсти в обід. Олександра Родіна – сумчанка, яка до повномасштабного вторгнення російських військ була організаторкою весіль та різноманітних подій. У Тернопіль з родиною приїхала минулого року в березні, коли зрозуміла, що залишатися далі в рідному місті небезпечно. Пам'ятаю, з мамою мого чоловіка варили якраз каву, я така, зараз варимо каву, і чоловік такий, так, тривога, все, треба йти в підвал. Ну, ми відслідковували по телеграму, бачили, по тривогу. Він каже, все, спускаємося в підвал, ми такі, та зараз 5 хвилин приготуємо каву, і прилетіло в сусідньому районі. І воно якраз, цей будинок, він по центру між двома районами, куди в один прилетіло, в приватний будинок і вбило сім'ю, а потім через день в інший будинок і вбило сім'ю. І це теж було, що ми так зранку спали якраз, 5 ранку, і ми чуємо ці звуки літаків, і воно прям світяться всі вікна. Олександра розповідає, спали тоді в одязі, і коли чули вибухи чи звуки винищувачів, одразу бігли в підвал. Це не підвал, це погріб, просто куди ці картоплі складають, тобто це не, по факту не підготовлений підвал. Літають ці літаки, ми біжимо всі в підвал, чому там ці така драбина жахлива, ну по ній ти не спустишся, але ми якимось чином за 3 секунди просто всі вже в підвалі. І теж прилетіла тоді в район, а там була ще велика сім'я, і це... І діти маленькі, ну тобто там. І це просто приватний будинок, то там нічого не було. Але це якраз якісь знайомі через знайомих мого тата. І тоді після цього він погодився виїхати. Виїхали 8 березня зеленим коридором в Лебедин. Звідти вирушили на захід України. Ні родичів, ні друзів тут не було, розповідає Олександра. 25 березня я вперше впала в Тернопіль, і моєму чоловіку тут запропонували місце, ну, коротше, підтримку, де він може займатися своїм бізнесом. І таким чином ми приїхали в Тернопіль. Хоча з усіх місць Західної України Тернопіль мені більше за все сподобався, через це озеро, такий гарний центр. Знаєш, він дуже схожий на Суми по розміру, і ще всі одне одного знають. Перші місяці в Тернополі, каже жінка, не знала, чим зайнятися. Тут я організувала івент з йоги, потім ще один івент з йоги, і познайомилася зі своїм партнером, бо він тут займається цим простором. І він запропонував мені займатися кафе, тому що я йому розказала про свою ідею, і якось так вийшло, що він запропонував мені займатися кафе. Спочатку у нас тут було так мало людей, у нас був один баріста Богдан, який і ставив цей весь бар, і у нас тут, коротше, ми тут сиділи самі, тут було 3 людини, приходили якісь працівники з бізнес-центру, їх було теж дуже мало. Якось це, але цей момент він так швидко пройшов, тому що почали вимикати світло в Тернополі, і до нас дуже багато прийшло людей, бо бізнес-центр має генератор, який повністю забезпечує бізнес-центр. І відповідно, тут в нас був аншлаг, ми просто не знали, за що хапатися, що робити. Ми мали швидко наймати людей, бо ми нічого не встигали. У закладі готують страви здорового харчування, каже Олександра. Колись я сказала друзям, буду робити здорове харчування, вони такі, так, здорове чи смачне? І ти такий, здорове і смачне, воно може бути і здорове, і смачне, чесно кажучи. Просто треба вміти правильно приготувати. Щопонеділка організовують благодійні покази українського кіно, каже бариста Богдан Барабаш. Фільм – це після 2014 року, тому що якраз в цей момент стався якийсь такий певний культурний сув, що люди почали трошечки більше уваги звертати на своє. Фільм Сінцова «Нос оріх», він теж дуже вразив. Або «Плем'я», коли в нас просто не було слів, ми сиділи мовчки і такі, як виразити словами, десь слів, по суті, не підбереш. Участь в цьому івенті – це донейшн, який ми повністю потім передаємо на ЗСУ. Тобто це такий невеличкий наш внесок, який ми наразі можемо робити. Тим, хто теж хоче починати власну справу, Олександра радить. Треба пробувати, не боятись, вірити і робити від серця те, що хочеться. Якщо ти робиш від серця те, що ти хочеш, то воно обов'язково вийде. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.